П'ятниця, 10 лютого. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на виставу «Троє поросят». Початок о 18:00. А в галереї на Спаській, 45, представлена перша в цьому році виставка під назвою «Віконні рами». Виставка триватиме до 16 лютого. Також 10 лютого Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує глядача на виставу «Скамейка». На вас чекають о 18:30. 11 лютого Миколаївський обласний театр «Ляльок» підготував для малюків моновиставу «Принцеса на горошині», яка відбудеться об 11 та 12:30. А о 17:00 у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі на дорослого глядача чекає трагікомедія «Страсті по Терчалову». 12 лютого в неділю Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує дітей на виставу «Рукавичка». Початок об 11 та 12:30. А у російському драмтеатрі в цей день дають дракона. Вистава почнеться о 17 годині. Всім веселих та продуктивних вихідних!